Цей хліб на заквасці можна спекти на сковороді, без духовки. І він справді виходить смачним та корисним. Всім привіт! Ви на каналі Старший на кухні. Для цього рецепта нам потрібна активна закваска Levito Madre. Що таке активна закваска і як її правильно активувати, дивіться відео. Посилання є в описі під відео. Відбираю закваску, усі інгредієнти та їх кількість будуть вказані в описі під відео. А також, якщо вам потрібна закваска, посилання ви знайдете там само в описі під відео. До закваски додаю воду кімнатної температури, всипаю просіяне біле борошно вищого гатунку і замішую тісто. Довго місити не потрібно, важливо, щоб тісто рівномірно зволожилося. Далі накриваю тісто і залишаю його на автоліз на 1 годину при кімнатній температурі. У мене температура в кімнаті 19 градусів. Якщо у вас вища температура, до прикладу 22 градуса і вище, залиште тісто приблизно на 40 хвилин. Друзі, попрошу вас авансом поставити цьому відео лайк і подивіться його від початку і до кінця, щоб не пропустити важливі моменти, і тоді у вас все чудово вийде з першого разу. Минула 1 година, у мене зникла електроенергія, думаю всім відомо з яких причин. Далі зйомка під ліхтарик. Додаю оливкову олію та сіль. Кадру, де я додаю сіль, немає, він зник разом з електроенергією. Але ви обов'язково додайте сіль. Тепер потрібно добре вимісити тісто, щоб сіль та оливкова олія рівномірно розподілились по всьому тісту. Вимішуйте тією технікою, яка вам зручніша. У мене це займає приблизно 10 хвилин. Я поєдную замішування з відбиванням. Ось так, прямо в мисці. Сьогодні не хочеться щось викладати тісто на стіл. Усе як завжди, швидко і легко. А ви й досі думаєте, що хліб на заквасці це не для вас, а тільки для профі з гламурними картинками? Усе, замісив тісто, накриваю і залишаю його на 45 хвилин при кімнатній температурі. Минуло 45 хвилин, роблю першу обминку. По колу кілька разів. Таких обминок буду робити 2, з перервою в 45 хвилин. Накриваю кришкою і залишаю. Як я вже казав, при кімнатній температурі, а вона у мене 19 градусів. Якщо ви помітили, то я постійно роблю акцент на температурі в приміщенні, тому що температура – це орієнтир. І від неї напряму залежить, скільки потрібно тримати тісто на бродінні, перед розстійкою, на розстійці. Це потрібно постійно пам'ятати. Минуло 45 хвилин, роблю друге складання і одразу відправляю тісто в холодильник на холодну ферментацію на 16 годин. Холодна ферментація робить тісто більш ароматним і стабільним. Смак стає глибшим. За цей час клейковина зміцнюється, тісто легше формувати і готова випічка довше залишається свіжою. Минуло 16 годин, дістаю тісто з холодильника і викладаю його на поверхню, присипану борошном. Розділяю тісто на 12 рівних частин і з кожного шматочка буду формувати кульку. Ось таким чином, як показую у відео. Друзі, хочу нагадати про лайки, коментарі та підписку. Вам це нічого не коштує, а мені дуже приємно і мотивує на нові рецепти випічки на заквасці. Також нагадаю, кому потрібна закваска або консультація, звертайтесь за посиланням в описі під відео. А також у вас є можливість стати спонсором канала і підтримати мене фінансово. Перекладаю всі кульки тіста в сковороду, накриваю кришкою і залишаю на розстійку при кімнатній температурі від 1 до 3 годин. Ще раз нагадаю, що все залежить від температури на вашій кухні. Тісто має збільшитися приблизно в 2 рази. Слідкуйте. Минуло 2 години, хліб підійшов, збризкую хліб трохи водою і посипаю кунжутом. Посипати кунжутом не обов'язково, це вже за вашим бажанням. Я посипаю, мені дуже подобається аромат підсмаженого кунжуту. Ось так, зовсім трішки посипав, він чудово приклеївся до вологого тіста і відправляю в сковороду на вогонь. Накриваю кришкою, випікаю на малому вогні 30-35 хвилин. Після чого перевертаю хліб на інший бік і випікаю ще 10-15 хвилин до золотистої скоринки. Минуло 10 хвилин, знімаю хліб з вогню, перекладаю на решітку, щоб він охолов. Якби ви чули, який аромат, і говорити нічого. Його потрібно спробувати. Подивіться, як зручно. Порційний хліб. А який він ніжний, тоненька скоринка, який м'якуш. Єдиний мінус цього хліба – він дуже швидко з'їдається. Якщо будете готувати, напишіть, чи так це. Подивіться, який він пористий, як булочка, а який він ніжний, хрумкий та ароматний. Так, тривала ферментація збалансувала смак. Він ніби молочний, хоча молока тут немає.
Друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте, а від себе я дуже рекомендую всім цей рецепт. І до зустрічі у наступному відео.